Німецький оборонний концерн «Рейміттал» планує запустити виробництво своєї бронетехніки на території України у 2024 році. Про це повідомив в інтерв'ю генеральний директор концерну Армін Паппергер. На підприємстві хочуть виробляти колісні бронетранспортери Фукс і гусеничні бойові машин піхоти «Линкс». Очільник німецького концерну сказав, що очікує укладення відповідної угоди з Україною на початку наступного року. Після підписання контракту за планом перші Фукс вийдуть з конвейера протягом наступних 6-7 місяців, а перший лінґс протягом року. Паппергер пояснив, що виробництво бронетранспортерів Фукс в Україні стане можливим з кінця літа 2024 року, а виробництво бойової машини піхоти «Линкс» може початися влітку 2025 року. Перші десять бронемашин «Линкс» вже виготовляються тут, у Німеччині чи в Угорщині, у співпраці з Україною. Після фази нарощування ми повинні мати можливість виробляти значну кількість цих бойових машин повністю в Україні, сказав він. За його словами, уряд Німеччини вже дав сигнал, що експорт в Україну цієї бронетехніки буде дозволено. Гендиректор Реймі Тал пояснює незвично короткий час виконання тим, що співпраця просунулася добре. Німецький концерн вже є найбільшим партнером України в оборонно-промисловому комплексі. У 2022 році група отримала замовлення на суму близько 900 мільйонів євро, а в 2023 році обсяг замовлень зріс приблизно до 2,5 мільярдів євро. І наступного року їх точно буде більше, прогнозує паппергер. Крім того, в Україні вже налагоджено обслуговування німецької бронетехніки, для чого українські фахівці пройшли підготовку в Німеччині. Важка бойова машина піхоти, маса якої становить близько 44 тонн, вперше представлена публіці компанією Rheinmetall в 2018 році. Вартість одиниці вартує більше 9 мільйонів євро. Її основне озброєння башта Ленс з 30- або 35-мм міліметровою гарматою та пусковою установкою для протитанкових ракет, яка може бути оснащена відповідно до вимог замовника. Довжина «Київ-41» 41 7,7 метри, ширина 3,6 метри, висота 3,3 метри. Максимальна швидкість 70 км за годину, запас ходу по паливу понад 500 км. Екіпаж трьох людини, десант до 9 бійців. Бойова машина піхоти захищена від 30 мм снарядів в лобовій проекції та від 14,5 мм у бокових. Дно машини гарантує захист від вибуху еквівалентом 10 кг тротилу. Силова установка бойової машини піхоти